Люди групами тримають плакати з питаннями, які їх хвилюють. Сьогодні ми зібралися тут для того, щоб провести велику екологічну акцію. Ми її назвали «Захистимо екологію Миколаївщини». Тут зібралися як представники національного корпусу, так і місцеві мешканці Намива, яких хвилює проблема екотрансу, так і представники Галицинівки, яких хвилює проблема Миколаївського іноземного заводу. Ми вирішили зробити велику об'єднавчу акцію по трьом проблемам, які ми вважаємо зараз пріоритетними для Миколаєва та Миколаївської області. По черзі представники ініціативних груп озвучили своє бачення тих питань, вирішувати які, на їх думку, необхідно вже. Нам потрібно знати, чи йде втрата речовин в ґрунт. І для того, щоб НГЗ будував даний об'єкт. Так як якщо йде втрата, то треба або змінювати технологію, або щось думати. Уже скоро рік, як ми дихаємо отруєними речовинами, які викидає екотранс. Акти перевірок вказують на те, що підприємство працює з порушеннями. Та їх не допускають до контрольних перевірок. Обіцянки провести модернізацію ми чуємо ще з вересня минулого року. За півгодини від початку акції до людей вийшов Віталій Кім, який розповів присутнім, що всі три питання знаходяться в роботі. По другому питанню, одна зустріч була 25 травня буде до 1 червня, вони повинні зупинити, і це підтвердив і власник, і директор. Ми бачили плани по реконструкції та проходження ОВД нового, і тільки запуститься, він про це знає. Завод, він має змогу буде запуститися восени лише про проходження та встановлення згідно норм, нових норм і те, що ми з ними проговорили. Це питання на контролю. Щодо НГЗ. На зараз триває перевірка екологічної інспекції. Не буду розголошувати, що там йде щодо вимірів і таке інше. Так, там є ситуація, з якою потрібно працювати і не давати, як то кажуть, схитрити щодо перевірок, як то було раніше. Зараз це питання на особистому контролі стоїть. З питанням підняття рівня води у Олександрівському водосховищі обласна адміністрація звернеться до Кабміну. Воно також в роботі, додав Віталій Кім. За підрахунками поліції, на акцію прийшло понад 70 людей, розповів начальник сектору превентивної комунікації Олексій Цепко. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.